Вітаю, друзі! Вчора в нашому інформаційному полі з'явилося інтерв'ю для видання «Індепендент», дуже непростої британської газети, від очільника Миколаївської військової адміністрації, обласної адміністрації пана Кіма. І от Кім, його гучна заява про те, що люди важливіші за території, пролунала дуже гучно, привернула увагу майже всіх. Але я поспілкувався з деякими злими язиками з Банкової, і вони пояснили, що відбувається. Більше того, зібравши всю інформацію вкупу, стає все зрозуміло. Офіс президента, по-перше, готує вам нового Арестовича, саме вам, бо я в це не буду вірити, і нові казки, які розповідають пустобрехи або продавці ілюзій, мене не цікавить. А друге, ми сьогодні бачимо те, що вже було, з планом перемоги. Забули? Зараз нагадаю і поясню, що Офіс готує на найближчі місяці. Так от, Кім зробив заяву напередодні форуму прифронтових міст і громад, який повинен відбутися в 26-му році. На цьому форумі, так званий, повинна з'явитись візія. Візія, яку хочуть для себе обрати голови регіонів і мери. І вони хочуть узгодити своє спільне бачення мирного врегулювання. Я чесно скажу, я не знаю, на підставі яких законів і повноважень вони хочуть щось мирно з кимось врегульовувати, бо для цього у нас є Верховна Рада, Президент і Кабмін. Думка окремих громадян важлива, але коли це мери, та ще й під контролем Офісу Президента, то відчувається, що формулювати свою візію вони будуть під контролем банку. У вересні, до речі, 25-го року в Харкові відбувся перший форум прифронтових міст і громад. Називався він «Стратегічні виміри міст-форпостів», на якому тоді оголосили про створення асоціації прифронтових міст і зразу ж обрали собі голову асоціації пана Терехова, мера Харкова, до якого дуже симпатизує Зеленський і Офіс Президента, як і до Садового. В них же є так. Тих, хто їм подобається і хто не подобається. Форум, до речі, пройшов під особистим контролем людини Єрмака, віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністром розвитку громад та території Олексія Кулеби, того самого, який не просто людина Єрмака, засвітився в Міндічгейті, в інших корупційних скандалах, але якого тримають і не відпускають, бо він дуже близький до Єрмака, як і багато інших людей, наприклад, з Офісу Президента Бевз, Вдовиченка, заступниця генпрокурора, Кіпер, очільник Одеської ОВА, можу далі розповідати. Так от, там був присутній Кулеба. Все підтримав, все похвалив, і далі ми побачили, як забули всі про всю асоціацію. Взагалі, в інформаційному полі її ніде не було. І от заява Кіма, і, до речі, разом з цією заявою в інтерв'ю він похвалив дипломатичні здібності Трампа, його ініціативи. І, до речі, це не випадково, робилося навмисно, бо кожна теза, і мені це підтвердили, погоджувалась, узгоджувалась і фіксувалася Офісом Президента. Бо зараз не просто прогрів іде, а формування суспільної думки, яка абсолютно не підтримує те, що просуває Офіс Президента. Бо виключно 9% українців підтримують, щоб просто передати Росії Донбас. А Офісу Президента потрібно, щоб хоч би 51% це підтримував. А ні, такого немає. Більше того, заява Кіма зараз це тільки початок. Поясню, про що йде мова. Пам'ятаєте, коли вийшов план перемоги, тоді Офіс Президента вимагав у всіх, навіть у селищних громад, міських рад, мерів, обласних, щоб вони робили спільну заяву про підтримку плану перемоги. До речі, тоді масово всі, як барани, вистроїлися і відрапортували. Не всі, а переважна більшість. Тому що барани збилися в стадо, проблеяли. Де той план перемоги? Де та підтримка? А там ще про форум миру. Таке ж саме було. Тому що всі ініціативи Єрмака завжди були разом з Зеленським. Про що? Щоб власті сказали своє одобрямс. Але ж тут трохи забули. Одобрямся замало. Треба ще якісь дії і головне, треба, щоб це якось співпадало з тим, що потрібно Україні, а не окремо комусь у владі. Заява Кіма – це
не просто прогрів. Це те, що хочуть зараз, щоб потім підтвердив форум оцих міст прифронтових. Уважно слідкуйте, що буде заявлено. Так, після цього відео вони вимушені будуть якось коригувати свою заяву, але побачите, буде про те, що нам потрібен мир, нам треба ставити людей над територіями. В мене тільки 2 запитання. Все ок. Чому тоді взагалі ця війна почалася і можна було просто віддати все? Ну, як Зеленський же пропонував, зійтись десь посередині. Так віддайте, а що ні? А можна було, наприклад, і віддати окупантам квартиру Зеленського в Києві, а ще можна віддати домівку Міндіча теж в Києві. А чому ні? Ну, собственно, а що таке? Це то чуже для них, а це своє чи що? Може ще й відкрити, я не знаю, там філіали Гундяєва в кожному місті, можна відкрити ФСБ в кожному місті і теж погоджуватись. Питання в тому, що формулювання «зійдемось десь посередині» сьогодні почало реалізовуватись. Більше того, намагання продати ілюзії людям про те, що як тільки ми домовимось, все закінчиться і буде по-старому, є навіть як підтвердження в інтерв'ю того ж самого Кіма. Він в підсумку сказав: я думаю, що для більшості наших людей перемога полягає в тому, щоб мати своє життя таким, яким було воно до вторгнення. Треба бути або дебілом, або брехуном, щоб таке заявити. Життя так, як до вторгнення, вже не буде. Ніколи. Це розуміють більш-менш адекватні люди, це розуміють наші партнери. І тут питання до пана Кіма. Він бреше, чи він не сповна розуму? Хочеться, щоб він відповів самостійно. Ну, хоча, зрозумію, треба ж узгодити спочатку з Офісом Президента свою заяву, а потім відповідати. В будь-якому випадку готовий запросити його до себе в ефір. Поговоримо, обговоримо не лише це, там є що поговорити і про Миколаївщину, і про те, як вирішується проблема, і про родину. Там багато чого цікавого. І поговоримо. До речі, а пан Кім що пропонує людям, які на окупованих територіях? Залишатися? Чи на територіях, які хоче він просто вийти і сказати, він ж каже, що території не так важливі, важливі люди. Що він цим людям пропонує? Де він їх розмістить? Собі забере. Де? Як? Яку роботу він їм надасть? Що він створить для них? Оце окрема історія, ми про це поговоримо. Але можу сказати тільки одне. Продавці ілюзій сьогодні намагаються продати українцям абсолютно нереальні перспективи. Найближчі роки – це роки виживання, це роки обмеження, це величезні проблеми після повернення з фронту багатьох наших хлопців і дівчат, а також це величезні проблеми з роботою, з рівнем життя, з багатьма процесами. Головне, де брати гроші, це теж окрема історія, ну і не тільки це. І от щось життя на межі, а тому що росіяни будуть готуватися до наступного етапу вторгнення, і про це всі кажуть і всі розуміють, про це щось Кім не розповідає. Ну, жити будемо, як раніше. А як раніше? Обіцяти травневі шашлики, зійтись десь посередині, просто припинити стріляти? Чи яка різниця? Розумію, що прості рішення завжди були притаманні Офісу Президента і Зеленському, але тут треба казати людям правду. Хоча люди правду таку болісну можуть не сприйняти. Саме тому сьогодні прогрівають от такими меседжами інформаційне поле. Це для вашого розуміння, до чого готується Офіс Президента, що він рухає і які тези найближчим часом ви почуєте. Бо Зеленському потрібна підтримка народу для того, щоб прийняти рішення. Самостійно не ризикне, розуміючи, яка реакція буде з боку суспільства і яка реакція буде на правовому рівні. Бо це злочин. Саме тому він скаже, це не я хотів, це Верховна Рада проголосувала, люди проголосували на референдумі, а я, хоч і проти, вимушений підписувати це, тому що я обраний народом для того, щоб виконувати волю народу. Депутати народ, на референдумі народ і все зрозуміло. Тому готуйтесь до того, що цей сценарій будуть реалізовувати. Сьогодні він для влади найреалістичніший. Вони його обрали. Що буде далі? Спостерігайте і дивіться уважно канал. А я буду про це розповідати і інформувати. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. А ще дуже дякую, що ви активні і не пасивні.
найбільше ж подяка вам за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємося всі навколо ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Бо казками про те, що все буде як до війни, бо просто обіцянками або гаслами, що треба просто припинити стріляти, або що ще, ми Україну не захистимо і не відродимо. А Україна постане. Я не тільки в це вірю, я це знаю. Тут головне, щоб все склалося. Тому всі ресурси на ЗСУ, і от тоді все справді буде Україна. Дякую вам. Па-па.